Чим робити засипку всередині фундаменту для підлоги по ґрунту 60 см засипки, якщо немає можливості використовувати місцевий ґрунт, кар'єрний пісок, річковий пісок, ПГС? Дивіться, Євгеній, ви можете використовувати будь-який з цих варіантів, тобто вони всі гарно втрамбовуються. І кар'єрний, і річковий, і тим паче ПГС взагалі. Тому порахуйте по кошторису, який скільки буде коштувати. І все. Якщо у вас в цій зоні будуть комунікації, то з ПГС буде трошки важче, тому що ПГС, з гравій, там де є щебенка, гравій, вони можуть продавлювати труби, тому вам треба буде всі труби каналізаційні, водопровідні, там футляри всякі, обсипати річковим або кар'єрним піском. Тобто не можна ПГС. От то трошки заморочливіше буде. Вам треба це врахувати. А так, будь ласка, і той варіант підходить. От, хто вам запропонує найкращу ціну, от те й використовуйте. Все.